Слава Україні! Вітаю глядачів Львів Медіа. Моє шанування вам вже у новому 2024 році. Я щиро сподіваюся, що цей рік для нас стане переможним. Але за доброю традицією, новий рік в Україні починаємо ми із постаті Степана Бандери, адже сьогодні його уродини. Саме про роль Степана Бандери в сучасній російсько-українській війні говоримо із істориком та військовослужбовцем Збройних сил України Михайло Галущак, мій гість. Михайло, слава Україні! Героям. Вітаю з Новим роком і бажаю всім нам перемоги у цьому році. Дякую. І напевно, одразу, так, як ти бачиш роль Степана Бандери у сучасній війні? Роль його, безперечно, є великою, тому що його ідеї живуть і далі, попри те, що людина це вже давно не з нами, але ідеї боротьби, ідеї, які він описав в своїх працях, в основному це післявоєнні праці, закликаю багатьох читати ці праці. Там він писав про українську революцію, яка повинна тривати, яка основна мета якої це побудова української самостійної соборної держави. Ці ідеї є далі присутні тепер. І я думаю, що це дуже важливо, тому що, знаєте, ми повинні опиратись в нашій боротьбі на наших героїв, тому що наші герої дають нам сили, вони своїм прикладом надихають нас до нових звершень. І це дуже важливо, його постать в теперішній війні. Мені просто здається, що навіть ті, хто не до кінця знають історичну постать Степана Бандери, не розуміють, наскільки вона повпливала тим паче зараз на наше життя. Наприклад, гасло, з яким ми вітаємося, «Слава Україні! Героям слава!», затвердило на своїх зборах у 41-му році Бандерівське крило ОУН. Та поширила його бійці Української повстанської армії, скорочено УПА, яка була активною у 42-60-х роках і яка боролася, що називається, на два фронти проти німецької окупації та радянської окупації. І саме це гасло стало маркером і тоді, і зараз, хто свій, а хто чужий. Звичайно, так. Я продовжую, що, знаєте, Бандера казав, що наша перемога – це перемога наших ідей. І в його цих працях є дуже багато таких гарних ідей, які, думаю, актуальні і сьогодні. Зокрема, говорив, що основне завдання боротьби – це боротьби за душі українців. Він, до речі, виділяв 3 фази української революції. Він цей весь процес нашої боротьби він називав «Українська революція». Він казав, що це безперервний процес боротьби. Це коли ти все життя борешся. Він так і писав, що змістом нашого життя є боротьба. І він говорив, що для того, щоб оця національна революція завершилась, вона повинна пройти 3 етапи. Перший – це є боротьба за душу народу. Другий етап – це визвольна боротьба, збройна. І третій етап – це побудова своєї держави. І от я думаю, якщо ми ці 3 етапи пройдемо, не якісь там перескочимо, а всі 3 етапи пройдемо, я думаю, тоді Україна справді буде сильною і буде така, за яку боролись наші предки і які захочуть жити наші діти. Насправді дуже дивно, вже зараз дивно, тоді було комічно, а потім ми це все переосмислимо і, напевно, медики поставлять діагноз. Коли на початку повномасштабного вторгнення кадирівці шукали Бандеру. Ми пригадуємо, навіть це все всі жартували, в яких лісах і де знаходяться Бандери, координати Москви надсилали. Але як серед військовослужбовців зараз Бандера, Бандерівський рух, що називається ОУН-УПА? Можна сказати, що бандеризація України відбувається повним ходом, і це є добре. Знаєте, кажуть, що нам потрібно все робити протилежне, що хочуть зробити москалі. Вони хотіли демілітаризацію України, ми маємо її мілітаризувати. Вони хотіли денацифікацію, ми її маємо якраз націоналізувати. І от, власне, постать Степана Бандери і його тих, хто вважає себе послідовником цієї боротьби, бандерівців, відіграє велику роль в цій нашій всій боротьбі, тому що, повторюсь, як казав Бандера, основна боротьба в нашому житті – це боротьба в нашій боротьбі. Основна мета нашої боротьби – це боротьба за душі людей. І от коли ми це навіть тепер собі поставимо за завдання, то я думаю, тепер можливо навіть буде менше
ухилянтів від армії. Та? Більше людей будуть розуміти, для чого їм ця держава. Вони будуть менше, можливо, запахати голову в пісок, а будуть більше цікавитись життям цієї держави, які вони живуть, яка дала їм незалежність. Тобто, чим більше в нас буде бандерівців, я думаю, тим наша нація буде сильна. Колись Ніцше казав, що все добре те, що робить нас сильним, і все погане те, що робить нас слабким. Я вважаю, що ідеї Бандери – це ті речі, які роблять нашу націю сильною. Чому саме Бандера став таким тригером і маркером спочатку для радянської влади, тепер вже для російської влади, і не називають «О, ти упівець», а «О, ти бандерівець»? Чому саме Бандера став таким тригером? В нашій історії є 3 постаті, які дали, можна так сказати, прізвище цілому народу. Це є мазепинці, це були петлюрівці і це були бандерівці. Тобто Бандера став справді одним із прапором цієї боротьби. Звичайно, ми не применшуємо боротьбу всіх інших людей, які боролись в його час. Звичайно, це є комплекс цілий, тобто ціла система, була ціла організація ОУН і Українська повстанська армія, які, можливо, працювали навіть на оце одне ім'я. Але якщо говорити про Бандеру, то, я думаю, більше його популяризації це в значній мірі це справа рук польської пропаганди чи радянської пропаганди. Тому що є просте правило, якщо ти хочеш очорнити рух, ти б'єш по його провіднику. Так як Бандера був провідник, вони вважали, якщо вони дискредитують Бандеру, то вони дискредитують весь рух. Але, знаєте, кажуть, чим більший тиск, тим більший опір. І от українці, знаючи правду, вони почали ще більше шанувати Бандери і почали ще більше себе ідентифікувати з цим прізвищем і з його ідеями. На початку, навіть задовго до повномасштабної війни, але вже під час російсько-української війни у нас була така політика в країні, що неважливо, як названі вулиці, імена якими героями. І навіть тоді говорили про те, що Захід може мати своїх героїв, Схід може мати своїх героїв. Головне – мати хороші вулиці, розвинену інфраструктуру, класну державу, а історію залишити історикам, героїв залишити для кожного своїх. Зараз ми побачили, що це доволі трошки хибна історія, тому що радянські полководці, які перетворили там Дніпро в червоний колір, коли звільнювали Київ до жовтневої революції, напевно, точно не можуть бути нашими героями. Як ти зараз бачиш, чи ми знайшли спільних героїв? Чи став Бандера цим спільним героєм для, можливо, не всієї країни, а значної більшості? Знаєте, колись Шептицький казав, що немає поділу між православними і греко-католиками, є поділ між тими, хто хоче єдності і не хоче. Так само ми, я думаю, можемо поділити людей в ставленні до Бандери. Тобто Бандера – це однозначно герої, і не потрібно ділити Україну там на одних чи на других, на південь, захід, схід, там, північ. Є люди, які хочуть бачити Україну українською. Ті люди вважають героєм Степана Бандери і упівців і всіх інших. Є люди, які не хочуть бачити Україну українською. Ті люди, напевно, бажають собі інакших героїв. Тобто вони там з Чорси і всякі інші. Тобто і тут, розумієте, можливо, ще навіть, чому відбулася навіть така ж бандеризація, тому що чому її не було до того? Можливо, суспільство просто до того, не кажу про все суспільство, окремі люди, можливо, просто не доросли до ідей Бандери. Та? Можливо, вони просто мало читали. Зараз люди все ж таки більше почали цікавитись історією, вони почали розуміти, за що боровся Бандера, він справді воював за незалежну Україну. І отак десь, можливо, через це. Але загалом, кажу, це досить позитивно, що відбувається бандеризація країни. Це, розумієте, от коли є війна, це навіть якщо брати там про Першу світову війну. От колись в Галичині був такий термін «гентерутенос націоне полоні». Це генетично українець, а політично це поляк. Але от коли прийшла польсько-українська війна, 1918-19 рік, то ти вже повинен був вибирати, хто ти є на чиїй ти стороні. Чи ти на стороні поляків, чи ти на стороні українців. Чи ти разом з Станіславом Шептицьким воюєш за поляків, чи ти разом з його братом Андрієм Шептицьким воюєш за українців, борешся за українську державу. От війна, вона
не дає можливості всидіти на двох стільцях. Це те, що було багато у нас перед повномасштабкою людей, які вважали себе там радянськими людьми, та щось таке незрозуміле, здавалось би, для нашого суспільства. Але от ті радянські люди, коли прийшла війна, коли в їхні міста почали стріляти ракети, вони для себе вже почали визначати, з ким вони. Чи вони з тими, хто пускає ракети, чи вони з тими, хто обороняється від цих ракет. І от, власне, війна от багато пересіяла ідей, багато пересіяла людей, і вона от показала, хто і хто. Ну і багато, кажу, от українці стали більше Мені подобається з українськими поглядами. Ну, я візьму уривок з Кримінального кодексу України. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Я перефразую: незнання історії не звільняє від відповідальності. Можливо, якби оці радянські люди знали історію, не несли би зараз, що називається, ми всі такі, на жаль, втрати. Очевидно, що один з факторів – це перекручення історії і вважання людей, російськомовних українців своїми. Можна назвати багато причин, чому напала Росія на Україну, і вони би знайшли собі ще 1001 причину, чому напасти, але, очевидно, історія теж як фактор. Я тут поставлю таке питання, оскільки ти ще й історик, чому, наприклад, не говорять на території Східної України про те, що там теж був повстанський рух? Про це знають насправді одиниці. Чи так само в південних територіях нашої держави теж діяли повстанці? Чому ця сторінка історії, що називається, припала пилюкою? Звичайно, що ОУН діяла не лише на Заході. Ну, от ми минулого року були на Миколаївщині, і на Миколаївщині один з братів Бандери очолював там ОУН, тобто середовище ОУН. Тобто ми бачимо, географія є велика, але чому так було? Ну, тому що, знаєте, погляди на минуле визначають погляди на майбутнє. І от наші вороги, вони завжди хотіли нам нав'язати якихось інших героїв. Але ми розуміємо, що чужі герої виховують чужих захисників. Вони не виховують захисників України. Тому нам треба, власне, популяризувати наших захисників. І тоді ми будемо мати наших захисників в минулому популяризувати, і тоді ми будемо мати захисників сьогодні і в майбутньому. Ну, ворог боровся проти нашого минулого, але я думаю, що ми повинні відстоювати наше минуле та не робити все, щоб історією не торгували, як в нас було зазвичай ці 30 років незалежності, коли то давайте там віддамо якусь сторінку історії, нам якісь там кошти дадуть з МВФ. Тобто, чи давайте там ще щось не будемо про щось говорити, бо до нас там якийсь посол не приїде на якісь урочисті заходи. Я вважаю, що це хибна досить політика. Знаєте, є просте в світі правило, що повага від інших націй починається від самоповаги. Якщо ми не будемо поважати своїх героїв, свою історію, то нас ніхто не буде поважати. Про історію, про героїв. З визвольного руху ми вже сказали так, що десь радянська влада дала поштовх, аби ім'я Бандери вийшло на п'єдестал, очолило, що називається, цей рейтинг. Але забули про Шухевича та Коновальця. Якщо можна коротко, Шухевич та Коновалець, така, що називається історична довідка, чому ці постаті не менш важливі, ніж Степан Бандера? Історія має причинно-наслідковий зв'язок. І без Коновальця не було б Бандери. Так як без попередніх борців за незалежність України не було б, можливо, і Коновальця. І тому, звичайно, що Коновалець – це той, хто побачив Бандеру. Знаєте, колись була така теза, що ці історик Ярослав Сватко любить повторювати, що Коновалець вважав, що кожне покоління має свій шанс здобути свою державу. І от Коновалець вважав, що його покоління втратило цей шанс під час Української революції 100 років тому. І він робив все для того, щоб підготувати нове покоління Бандери, Шухевича і інших захисників України, щоб наступного разу, коли буде цей шанс, а цей шанс був там буквально за 20 років між Першою світовою війною і Другою, щоб це покоління вже зробило все, щоб цю державу виборювати. Як ми бачимо, Бандера проголосив в 41-му році українську державу. На жаль, її не зберегли. Але ця ідея боротьби була продовжена. В цьому є основна суть.
що ідея є продовжена. І українці завжди пам'ятали, що вони мали свою державу. І потім ця ідея перейшла в концтабори, коли наші бандерівці, які отримали 25 років таборів, так казали, бандерівський срок, коли вони там боролись, коли вони розвалювали систему зсередини, туди потрапляли шістдесятники, можливо, з різними поглядами, а вони їх робили націоналістами, тому що вони спілкувалися. Кажуть, націоналістом не народжуєшся, націоналістом стаєш. І багато навіть тих шістдесятників, вони зовсім по-інакшому почали сприймати світ в розмові з бандерівцями в концтаборах. Шухевич. Можна сказати, такий, якби на сучасний манер сказали би, головнокомандувач. Звичайно, Шухевич – це велика постать. Навіть є стаття Степана Бандери вже після воєнних років, де він охарактеризовує, після смерті Романа Шухевича, де він охарактеризовує цю постать. Він каже, що це був символ українського визвольного руху. Це Бандера говорить про Шухевича. Що це був символ українського визвольного руху. І це неповторні втрати для нашої боротьби. Я просто дуже рекомендую, на Радіо Свобода вийшло чудове інтерв'ю з донькою Романа Шухевича. Насправді дуже важка життєва доля, тому що дітей Шухевича намагалася радянська влада зламати, перевиховати. Вони були відправлені в дитячі будинки на схід України, їх розділили з матір'ю, і дівчинці навіть змінили прізвище, перепрошили повністю, що називається, свідомість, вона була комсомолкою. Ну, тобто я просто рекомендую це все перечитати, тому що, на жаль, історія циклічна, і це ми бачимо, як радянська влада намагалася перепрошити українських дітей, зробити з них радянських людей. Так зараз вони викрадають знову українських дітей, а з них роблять російських. Що ти тут можеш додати? Ну, справді, як люблю жартувати історики, що в історії нічого нового під сонцем. От про те, що ви говорите, Бандера колись писав, що те, що випало на їхнє покоління, тих всіх подій, перипетій, що це могло б вистачити на кілька людських доль. Це насправді так. Тобто це феноменальні люди були. Та? Це люди, які воювали в підпіллі. Та? Ну, кажу, от тепер ми можемо собі просто, ця війна дала можливість багатьом людям просто переосмислити ті події, як воювали наші повстанці. Тобто це, от, щоб розуміли, їхня боротьба була, це була без стилу, нас є хоча б зараз стил. Це таке саме, як зараз організувати підпільний рух армію на території там, Луганської і Донецької областях. Це боротьба в окупації. Тобто це є надзвичайно виснажлива боротьба. Ну, це просто феноменальні люди. І тому ми просто повинні їх пам'ятати, як ті пісні. А ти славну Україну не забудь за мене. І робити все, щоб ця боротьба не загасла. Так, як людина народжується, то дитина народжується, то вона народжується з кулачками, з рукою, яка зжатою в кулак. А коли людина помирає, то вона руку розпростує. Тобто, і це так само і життя. Ми повинні зрозуміти просто, що все життя – це боротьба. Зараз для українців. Бандера, він хто? Це все-таки історична постать, герой, чи це чуже? Бандера, він не відійшов історії, він продовжує далі, його ідеї продовжують далі жити. Це не так, як ми би там, знаєте, щось сказали про якусь постать там тисячорічної давності чи 500-літньої давності. Тобто є люди, які вважають себе які називають себе бандерівцями. Тобто у нас мало людей зараз, які можна сказати, що вони там петлюрівці чи мазепинці. Вони говорять, що вони бандерівці. Тобто про цю постать важко говорити в минулому, тому що ідеї цієї людини далі живуть. Я хотіла уточнити ще такий історичний, можливо, факт, чи можна його перекласти на сучасність, тому що якщо говорити про 2023 рік, то говорю про те, що в нас не все вдалося, ми не програли, але і не все вдалося, тому що суспільство розслабилося. Не було стільки бажання в цивільних допомогти і перемогти, що війна відійшла на далекий другий план. Чи було таке в історії повстанського руху? Очевидно, ти вже сказав, що це зовсім інша
тип війни, але чи було в них таке? І як ти бачиш оце твердження про 2023? Бандера казав, що для того, щоб боротьба мала великий вплив, щоб боротьба досягнула свого успіху, в цю боротьбу повинні включитися найбільша кількість людей, він казав, всенародні маси. Я думаю, що суспільство просто не повинно, наше суспільство, ділитись на ті, хто воює, чи їхні сім'ї, близькі, хто там переживає, і на тих людей, які просто живуть своє задоволення. Так? Тому що я вважаю, що знаєте, в цій боротьбі кожен повинен дати собі відповідь на питання, з ким ти є, по яку ти сторону фронту. Чи ти допомагаєш тим, чи ти допомагаєш тим. Звичайно, що є категорія людей, які хочуть запхати голову в пісок і робити вигляд, що їх це не стосується. Та, з категорії «не давайте мені поганих новин», ми будемо тільки там дивитись новини про панду в китайському зоопарку, яка там народила ще одну маленьку пандочку. Але про таких людей, знаєте, це стоїки, коли сказали, що такі люди, можливо, навіть і не прожили своє життя. Тобто, люди, які живуть своє задоволення, це люди, і люди, які не живуть для суспільства, для людей, які оточують, що такі люди навіть не живуть. То як ця людина війде в історію, як про цю людину будуть згадувати її предки? Кажуть, про таких людей кажуть, що вони і не жили, ті, хто живуть для себе. Тому маємо жити для суспільства, для тих людей, які нас оточують. ОНУ-ПА, вони ж були в зовсім інших умовах, вони, по суті, що називається, самі шукали допомогу. Вони приходили в хати, аби десь переночувати, знайти, що називається, якусь їжу, провізію. Наскільки часто їм закривали двері? Багато опівців згадують, що якщо б не всенародна підтримка, то дуже би було важко проводити цю боротьбу. Знаєте, це колись Наполеон казав, що зі списом можна зробити все, крім одного. На ньому неможливо всидіти. І це, що ми бачили зараз, коли росіяни там заходили на українські території, вони бачили, як їм, ми бачили, як українці там з Київщини, з Харківщини, з Сумщини і зі всіх інших областей, як вони давали вони відсіч. Так? Коли ти не маєш підтримки місцевого населення, то дуже важко проводити свою боротьбу. На щастя, тоді наші опівці, оунівці мали підтримку цього місцевого населення. І якщо б не ця підтримка, можливо б і не було тих 20 років боротьби. А я нагадаю, що Українська повстанська армія найдовше зі всіх армій Європи вела цю боротьбу, підпільну боротьбу. Тобто нам є чим гордитися. І це феноменальна історія. І як багато тих опівців говорили, що вони, коли після Другої світової війни, коли, можливо, і зрозуміло було, що, можливо, і не буде Третьої світової війни, бо багато хто казав, що ми зараз боремось, ми боремось для того, щоб зберегти свою армію, і на перспективу, щоб Америка потім буде там воювати з Радянським Союзом, розгорнеться Третя світова. Але вже там під кінець 40-го вже було зрозуміло, що Третьої світової війни, напевно, що не буде. Але люди продовжували боротися там до 60-го року, проводили свою боротьбу. Останній опівець вийшов з Криївки в 91-му році. То люди, це були дуже жертовні люди. Люди свідомо боролись заради історії. Розумієте, це як зерно. Тобто ти його посієш, воно ж не зійде на наступний день. Воно зійде там через певний період часу. І так само і тут. Тобто, коли нам говорять, що нам Україна далась без бою, та ні, ми ж ціле 20 століття боролися. Так, не було активних бойових дій 23 серпня, з 23 на 24 серпня 91 року. Але ж була боротьба до цього. Була боротьба, яка переказувалась вдома. В школі була одна історія, а ти приходив додому і тобі там бабці чи діди розказували зовсім іншу історію. Тобто і на тих ідеях виховувалось нове покоління, які робили українську революцію на граніті, які потім робили помаранчеву революцію, які робили революцію гідності, які зрештою пішли захищати незалежність тепер. То історія має причинно-наслідковий зв'язок. У 2022 році ми активно співали «Батько наш Бандера, Україна мати», ми за неї підемо воювати. Зараз ці рядки зійшли з наших уст, зараз їх не так багато крутять на радіостанціях, та й українців не так багато йде воювати. Чому? Чи є тут пояснення, чому так відбулося?
Я вже згадував про три фази боротьби, про які писав Бандера під час Української революції. Це боротьба за душу, перша фаза, боротьба збройна і третя побудова власної держави. І можливо, що зараз спали бажання йти воювати. Можливо, це і наслідок того, що 30 років оцю перша фаза не була належно втілена. Я нагадаю, що цю статтю Бандера писав якихось там після Другої світової війни, в 40-х роках, другу половину 40-х років. І це тоді, коли діяла Українська повстанська армія, і він каже, що ми зараз знаходимося в першій фазі боротьби за душу українців. Тобто він вважав, що чим більше ми охопимо людей, тим легше потім буде вести збройну боротьбу, і потім ця збройна боротьба переросте в побудову української держави. Якщо ми оці 30 років, якщо б ми належно проводили просвітницьку політику, якщо ми там би зі школи виховували людей з національними поглядами, націоналістичними поглядами, з тими поглядами, які сьогодні захищають державу, то, можливо, все було б зовсім інше. А ми зараз яка фаза в нас? От це зараз перша, ми ще в фазі боротьби за душу? Ми зараз, я думаю, що, можливо, ми перескакнули цю першу фазу і в другій фазі, як писав Бандера, фазі боротьби за власну державу. Так? Тому все ж таки держава є. Але я думаю, що цю першу фазу боротьба за душу, її неможливо опустити. Так? Тобто ти не можеш піти зразу в 5 клас, пропустивши перші 4. Треба якось їх наздоганяти. І навіть я кажу, якщо ми зараз в тій другій фазі боротьби збройної, то треба цю першу фазу підтягнути. Це те питання, про що багато людей зараз військових собі задають. Те питання, за що ми боремося? За українську мову, історію, культуру, українські традиції. Оце та перша фаза боротьби за душу. Оці речі, я думаю, треба просто зараз трошки підтягнути. І якщо ми їх підтягнемо, люди усвідомлять, нащо їм ця держава. Люди усвідомлять, що якщо горітиме все село, то їхня хата крайня горітиме теж. Люди усвідомлюють, що якщо ми втратимо свою державу, то ми повернемось в ХХ століття, коли не мали своєї держави, коли були голодомори, репресії. Люди усвідомлюють, що, знаєте, Ярослав Сватко любить повторювати цю фразу, що народ, який не хоче платити малу жертву, платитиме велику. І як Василь Шкляр коли сказав, що жертви, які покладені в боротьбі, вони є набагато меншими за жертви, які принесе окупація. Якщо ми оце усвідомимо, що окупація, вона принесе просто мільйонні жертви цьому народу. Його просто може знищити і все. Те, що москалям не вдалося в 32-33-му, вони просто... Це, що зрештою ми бачили в Бучі і всі інші, це геноцид буде. Ми бачили ціну поразки в боротьбі в 20 столітті. Це голодомори, це масові репресії, це масові розстріли, це знищення. Ми бачили поразку вже в 21-му, так, коли росіяни зайшли на територію нашої держави. Те, що ти вже згадував, це Київщина, це Харківщина, це Херсонщина. І нас чекає ще жахливіші усвідомлення. Тому що чим довше в окупації, тим страшніше. Звичайно. Але маємо продовжувати боротьбу. Продовжувати вірити в нашу перемогу, цінувати людське життя. От колись Бандера ж писав, що основою будь-якого руху є ідея і люди. І як він казав, до того, що ми з вами говорили про першу фазу революції, Бандера казав, що одне з першочергових завдань української революції – це виховати кадри для боротьби. От ми повинні просто зараз виховувати зі школи, з інституту, в старшому віці. Ми повинні виховувати кадри. Ми повинні людям пояснювати, для чого це боротьба, для чого їм незалежна Україна. Розумієте? Своїм дітям, своїй дитині, як ти пояснюєш, для чого боротьба, для чого війна, для чого країна? Я розумію, що ще геть зовсім скільки, до речі, скільки, так, якщо би так уточнили дитині твоїй? 4 роки. 4 роки, так? Можливо, вже про це говорите, або як ти плануєш це пояснювати? Це важко говорити.
боротьба для того, щоб наші діти жили в незалежній Україні. Щоб вони звідси, наша одна з основних тем боротьби. А інше, знаєте, є навіть просте людське. Кожній людині відміряно на цій землі стільки, скільки відміряно. Як жартують той, хто мав топитися, не повішиться. Питання лише в тому, як ти проживеш цей відрізок часу. Чи ти його проживеш гідно, чи не гідно. Розумієте? Як ти потім подивишся в очі своїм дітям і внукам. Вони ж тебе колись запитають, де ти був в переломні моменти історії. Не лише там твого роду, але загалом цієї нації. І чи ти подивишся на них з гідністю, чи ти будеш закривати очі. Знаєте, кажуть, що гідність – це не золото, яке ти можеш закопати, через півроку викопати, і воно буде так само блистіти, як і блистіло. Гідність або вона є, або її немає. Я дякую за цю розмову. Михайло Галущак, військовослужбовець Збройних сил України, історик, в ефірі Львів Медіа говорили про роль Степана Бандери у сучасній війні та про те, на якій фазі війни ми зараз. Вчіть історію, шануйте батьків і донайте на Збройні Сили України. Михайло, дякую.